Ну і швидка, і поліція, і пожежна 112 тепер це єдиний номер екстреної допомоги. Міністерство внутрішніх справ пояснює, що замість декількох телефонних номерів виклику, як 101, 102, 103, зараз можна скористатися номером 112. Для українців в умовах наших реалій це буде економити час, якщо буде необхідність викликати одразу кілька служб, а до того ж номер тепер ніхто не переплутає, впевнені в міністерстві. Крім того, перехід на єдиний виклик екстрених служб відбувся в рамках угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Інтегрує нашу країну в Європу.